Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту. Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті. Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов. Вітаю! В ефірі програма «У межах цейтноту» та я її ведуча Ярослава Зятик. Сьогодні з нами депутат Рівнеради Олег Карпяк. Доброго дня! Вітаю вас, пане Олеже, в студії, вітаю в нашій програмі. Я нагадую правила, розказую правила нашої програми. Протягом однієї хвилини ви повинні дати відповідь на моє запитання. Коротка відповідь дає заслужений бонус. В кінці програми я вам можу надати додаткові хвилини, де ви можете висловити свою думку про наше красиве місто. Якщо ви говорите, не можете дати відповіді протягом 60 секунд, складається враження, що ви або говорите неправду, або ви не знаєте відповіді на моє запитання. В такому випадку я відповідь не враховую. Під час нашої розмови ми граємо в гру в шахи. Якщо ви вклалися в одну хвилину, ви відповідно робите шах. Якщо ні, відповідь не врахована і шах ви не робите. Наші правила зрозумілі? Так. Тоді ми розпочинаємо. Новообрана міська рада працює уже півроку. Що, на перший погляд, варто поліпшити у роботі міської ради та Рівненського міськвиконкому? Будь ласка. Ну, по-перше, що можна відмінно помітити в цьому, що зайшли дуже багато нових людей і їхня активність. Що би я додав? Додав би трошки якіснішого підходу до розбору питань. Більше вчитування, можливо, від законодавства, цього всього. Тому що чого не відняти, це бажання змінити стару систему. Вона є, вона видна у всіх фракціях, а от досвід і можливість це зробити є не у всіх. І тому якісніше підходити до підходу до вирішення певних питань. До міськвиконкому, ну, почати змінювати себе. Все-таки нові люди, нові правила гри. І якось також підлаштовуватися під нових депутатів для того, щоб все ж це ми робимо заради громадян. Відповідь врахована. Ваш хід. Що ж, ми продовжуємо. Друге запитання. На вашу думку, чи правильно сформований Рівненський міськвиконком? На мою думку, так, правильно. Єдине, що якби... Можливо, така є нотка сумніву і, знаєте, червячок, який точить, що все-таки Оксану Юрченко ми туди не включили. От мені здається, що це було, на мою персональну думку, трошки неправильно. Будь Тому ласка. Прекрасна людина, чудово, ну, могла би доповнити чимось своїми ідеями. Ваш хід. Відповідь врахована. Чітка, я би сказала, оскільки вклалися декілька секунд. Пане Олеже, яким, на вашу думку, має бути очільник нашого міста? Очільник нашого міста, перш за все, має думати, ну, реально про розвиток його, про інвестиції міста, про добробут громадян, безпеку їх на теренах нашого міста. Дечого не вистачає, дечого у нас місто таке виглядає трішки, як на мою думку, законсервоване, якщо брати порівняно з іншими містами, там Львів, цього. Можливо, не вистачає трішки креативу. Я би додав і порадив міському голові дати можливість його помічникам, ті люди, які навколо нього, я знаю, що є дуже багато молодих людей, дати їм можливість себе проявити. Ваш хід, відповідь врахована. І в мене наступне питання. Як ви оцінюєте діяльність міського голови Рівного Володимира Хомка? Якщо брати за критерії стабільність і там безпеку міста, так умовно, у нас немає таких ось яких. Це абсолютно достатній рівень для проживання комфортний громадян. Ну, всі ж мешканці ми. Моя особиста думка. Якщо брати по розвитку тих самих інвестицій цей, ну, тут я вважаю, що є трішки недопрацювання. І ці недопрацювання, вони випливають з іншого і попереднього питання. Мені здається, що молодим людям треба також давати можливість реалізуватися, а не тільки на своїх баченнях жити. Тому достатньо середній рівень абсолютно нормальний для міста. Будь ласка, ваш хід. Відповідь врахована. І ми продовжуємо. Хто з трьох претендентів, яких зараз активно, скажімо, в лапках, сватають на посаду голови Рівненської обласної державної адміністрації, це Юрій Вознюк, Юрій Благодир та Олексій Моляренко, готовий очолити, ну, обійняти, скажімо, цю посаду? Це, можливо,
Можливо, в них потрібно запитати, готові вони чи не готові. Я не знаю, я з ними не спілкувався. Від стосовно досвіду, я думаю, що по досвіду, мабуть, благодаря є досвід, да, там умовно вже, чи він буде корисним, чи не корисним, це друге питання. Насправді, ну і в Олексія Муляренка, тому що я думаю, що досвід секретаря міської ради – це більш відповідальніша робота. І за той час, я думаю, він вже це відчув, чим голови ОДА. І я думаю, що секретар міської ради більше роботи робить, чим голова ОДА. Будь ласка, ваш хід, відповідь врахована. І ми продовжуємо. Чи готові ви обійняти крісло секретаря Рівнеради, скажімо, якщо Олексій Муляренко стане очільником області? Так, готовий. Відповідь просто швидка, лаконічна. Хід зробили, ми продовжуємо. Чи достатньо досвіду у Олексія Муляренка, щоб керувати Рівненщиною, такою великою областю? Як відповів уже, мабуть, в попередньому запитанні, так, я думаю, що цей досвід, який він набув в результаті своєї теперішньої посади, дасть йому якісний крок вперед для там нових досягнень в своїй політичній кар'єрі, так, і для досягнень взагалі Рівненщини там на теренах нашої України. У них же ж там є ж, вони там порівнюють себе з іншими регіонами, якісь там градації. Я думаю, що він зможе вивести Рівненщину так в топ там 10 областей України, тому що людина креативна, що можу сказати, в нього є нові ідеї, людина молода. Таким я вважаю, що потрібно зараз давати дорогу в життя. Ваш хід, відповідь врахована. І ми продовжуємо. Пане Олеже, чому, на вашу думку, депутати досі не затвердили новий регламент Рівненської міської ради? Як на мене, є дві таких тези моїх і моєї думки. По-перше, у нас йде боротьба між старим, хоча це не дуже старий регламент, він прийнятий на останній сесії минулого скликання, і новими думками. І зачасту депутати на даний момент вони керуються більше емоціями, чим прагматизмом. А тут потрібно зробити якийсь такий симбіоз одного і іншого. І якісно викладати ці матеріали, оскільки регламент – це є правила роботи не тільки депутата, а й ходження документів в Раду. Звичайно, ми хочемо полегшити роботу людей в Раді, але щоб не сталося так, що хотіли краще, зробили як завжди. Зараз, на даний момент, воно так чомусь виглядає. На жаль. Комісія ще працює. Відповідь врахована. Будь ласка, ваш хід. Пане Олеже, зараз до влади йдуть депутати для того, щоб лобіювати свої бізнесові інтереси. Це всім відомо, цього не скриєш. Чи готові ви назвати прізвища тих міських обранців сьомого скликання, які дійсно стали депутатами задля своїх інтересів? Ні, не готовий. Мені не цікаво, не цікаві депутати з інших фракцій, чим вони займаються. Ну, якби абсолютно по своїй фракції можу сказати, що в нас таких людей немає. Відповідь врахована. Ваш хід. Чи брали ви коли-небудь хабарі? Ні. Відповідь врахована. Чи давали ви коли-небудь хабарі? Ну, залежно, що таке хабар класифікувати. Якщо за класифікатором там кримінального правопорушення, то ні. Якщо це мається на увазі квіти, там в елементі якихось подарунків, там цукерки, чи там це так. Ну, відверто буду казати, нічого такого немає. Кримінально... І я абсолютно нічого поганого в цьому не бачу, коли людині віддячити просто по-людськи. Для мене це абсолютно нормально. В грошовому еквіваленті це не нормально, тому що я вважаю, що люди, кожен працює на своїй посаді і за то отримує кошти. Якщо йому ця посада не підходить і гроші, ну, мабуть, потрібно змінювати професію. Відповідь врахована. Чи готові вийти воювати на схід, щоб захищати нашу державу? Так, я готовий йти на схід воювати в одному випадку, коли буде об'явлена загальна мобілізація всіх ресурсів, тобто від малого до старого. Насправді я не тримав ніколи в руках пістолет, я не знаю, як він складається, але це відверто так і є. Тому йти і бути там, наприклад, пушечним м'ясом для когось, це трошки нерозумно. Для того мають бути фахові люди, так само як фахові юристи, фахові там лікарі, фах. Ну, будь-яка людина має бути за фахом. Той самий військовий, я дуже
якби вітаю ту ініціативу, що наші військові нарешті почали отримувати достойну зарплату, то, що вони мали отримати вже давним-давно, насправді. Це люди, які захищають, і я думаю, що це ще ну, не межа того, що вони мають би отримувати. І ми бачимо зараз, що досить багато людей хочуть йти і захищати за, ну, за певних своїх інтересів, захищеності, так, своєї сім'ї. І це нормально. Якщо буде ворог сунути сюди і це і буде загальна мобілізація, однозначно, що так, ну по-іншому як, нас же ж діти, нас же сім'ї, а хто ж тоді буде їх захищати ними? Дивно мені, чому не робиться те саме, наприклад, в Донецькій і Луганській області, ну не знаю. Відповідь переконана, чітка, ваш хід. Ми продовжуємо. Пане Олеже, ваша думка щодо ситуації, яка зараз складається в Рівненській обласній раді? Два голови обласної ради. Ваша думка з цього приводу? Моя думка – цирк. Звичайний. Не можуть, не то що домовитися. Всі намагаються просто, знаєте, вибачте, я, мабуть, скажу жаргоном, знайти стрілочника. Хто буде відповідальний за ту чи іншу це, і хто десь проколиться. Чи це в юридичній площині, чи в якійсь будь-іншій популістичній площині. Ну, не, ну, у нас країна просто, ну, знаєте, Аліса в зазеркалі, насправді. Ну, нас суд виносить таке рішення, яке там не дозволяє до кінця вирішити проблему. Ну або ти виносиш рішення і говориш, як депутатам робити далі це. А це у нас от двойні, тройні трактовки. Воно це зараз у нас ж не обласна рада, а там просто збір, поговорити, приходять. Це ж не додає області ні іміджу, ні коштів, ні інвестицій для розвитку громади. Вони ж то приходять і говорять там собі, так? А люди в той момент сіють, їм потрібно там забезпечити там певні поля, засіяти, здати десь це все. А хто цим зараз займається, в мене питання? Апарат ради? А кому він підпорядковується? А хто ставить печатки? Ну, а де програма, як, яким? Добре, що хоч бюджет затвердили, знаєте, то воно ще хоч може, да, може йти по накатаній схемі, і їх там не потрібно. То, можливо, нам взагалі голову ОДА не потрібно, якщо воно працює. Ну, хай собі ходять з двома головами. Ваш хід. Тоді відповідь врахована. Пане Олеже, на вашу думку, як зробити так, щоб депутати місцевих рад не дерибанили землю? Да, це, звісно, я не знаю, це, мабуть, потрібно звертатися або до їхньої совісті, або якихось, до, я не знаю, критерії, як зробити так, щоб депутата змусити, який хоче це зробити, ну, відмовитись від цієї ідеї. Я відверто скажу, не знаю. Відповідь рахована, бо відповідь дійсно по обличчі видно, що вона правдива, вірна. Пане Олеже, активно обговорюють боротьбу з бурштином на Рівненщині. На вашу думку, чи зможе новий полісмен навести лад? Так, я надіюсь, ці заходи, які зараз роблять, і взагалі це, що у нас з'явилася нова поліція, і ми бачимо зараз, як вони працюють, принаймні завзято. Люди бачать певний ефект, особливо зараз видно там і в роликах, як вони працюють вночі. Це дуже захоплює, тому що ми вже звикли до того, що у нас повна анархія, якісь невідомі структури ходять, нас охороняють, тих охороняють, ті охороняють, ну, і то взагалі ніхто не охороняє нас, так? А тут ми бачимо, що їхню присутність, принаймні, це, і це захищає і дає такий ефект безпеки. А це, що в каналі, яка робилася і на дорогах, це було дуже погано. Щодо бурштину, я надіюсь, що так, що новий керівник і ці заходи, які вони реалізували, що дозволить нарешті наповнювати державний бюджет немалими коштами. Відповідь врахована. Пане Олеже, останнє запитання. Яким би ви хотіли бачити місто Рівно, Рівне, скажімо, через 5 років? Я хотів, щоб моя дитина жила в безпечному, комфортному, багатому і з можливостями для реалізації своїх ідей місця. Надзвичайних там елементів для міста, я вважаю, що більше не потрібно. Найголовніше, це потрібна можливість, і місто мало би це продукувати, реалізація якраз молодих ідей, молодих рухів, там, можливо, партії, можливо, там будь-як воно називається. Але ця креативність, вона б мала виливатися в розвиток міста. Відповідь врахована. Будь ласка, ваш хід. Пане Олеже, це було останнє запитання. Я могла вам надати додаткові хвилини.
У вас буде бажання висловити ще свою думку, чи ви її висловили про місто? Про місто. Я висловив свою думку. Я хочу просто привітати, скористатися нагодою, привітати з наступним святим і світлим святом Пасхи всіх рівнян. Гарного святкування, смачної ковбаси. І все у нас буде добре в місті. Я вас також вітаю. Дякую. Вам дякую за розмову, дякую за гру. Нашим глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був депутат Рівноради Олег Карпяк. У студії працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами. Бачення. Політичний проєкт телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту. Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті. Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.